Відкачують воду та накривають геотекстилем. Штучне озеро на вулиці Панча консервують до кращих часів. Створювати рекреаційний простір почали ще у 20-му році, і плани були грандіозними, але воєнний час вніс свої корективи. Зроблена вже бетонна чаша, зроблений дренаж, також зроблений також відповідний настил, який має бути на цьому озері, під'єднані мережі, це є водопровідні, каналізаційні мережі. Ідея у чиновників була дійсно чудова. Навколо озера мали створити ландшафтний дизайн, збудувати дитячий майданчик, зробити затишне освітлення та посадити спеціальні рослини для водойм. Саме цей простір повинен був стати улюбленим місцем відпочинку для сотень львів'ян. Це є фантастичний проєкт, тому що люди зможуть там відпочивати, це є зона відпочинку, там досить таки щільна забудова і це є така зона рекреації для мешканців міста Львова. Аби зберегти те, що вже є зробленим, чиновники вирішили зробити міні-консервацію водойми. Адже грошей у проєкт вклали вже чимало. Необхідно накрити озеро геотекстилем для того, щоб зберегти оцей дренаж, який є, бетонний настил, оцю чашу бетонну, також там є щебінь, щоб це все зберегти максимально. Відновити роботу у міській раді обіцяють після нашої перемоги, коли формування бюджету повернеться до мирного варіанту. Євгенія Полікарпова, Правда тут, Львів.